Миколаєвець Данило Василенко розповідає, перші ознаки алергії у нього з'явилися 5 років тому. Перші симптоми з'являються наприкінці липня, дуже схожі на нежить. Потім протягом 2 тижнів вже починається гостра фаза, починається свербіж, набряк очей, кашель. І дуже важко жити при таких умовах, доводиться приймати антигістамінні препарати, бо якщо їх не приймати, це все терпіти, починається мігрень. З нею потім дуже важко боротися, бо навіть якщо я здолаю симптоми алергії, мігрень залишається. Данило розповів, спочатку звернувся до свого сімейного лікаря, який направив його до алерголога. Лікар радив, щоб у спекотну погоду менше проводити часу на вулиці, приймати антигістамінні препарати, і більше доглядати там за собою, там гігієна, вмиватися, одяг чаще прати, бо пил накопичується на волосі, на одягу. Лікарка-терапевт-алерголог Галина Єрьоменко каже, амброзія зазвичай розповсюджується у південній, центральній та східній частині України. Якщо вже починається сезон алергії, ви можете робити тільки профілактику. Основного лікування не починаємо проводити. Тобто, якщо ви його розпочали взимку чи навесні, ви можете продовжувати. А починати ні, ми чекаємо, поки закінчиться сезон цвітіння. Останні 2 роки алергія частіше проявляється у дітей, каже лікарка. Ви розумієте, вони ж відчувають емоційний стан дорослих, перш за все мама. Тому, безумовно, це на них також відображається. І це перш за все. Крім того, спадковий фактор має місце бути, місце проживання. Інженер-дендролог комунального підприємства «Миколаївські парки» Олена Недільська каже, за вегетаційний сезон одна рослина дає від 30 до 100 тисяч насінь. З метою підтримання в належному санітарному стані і карантинному стані ті об'єкти благоустрою, котрі закріплені за КП «Миколаївські парки», ми постійно проводимо викошування. Фахівці виходять кожен раз на місце, роблять моніторинг щодо площ заражених амброзії, її кількості. І на основі цього моніторингу проводять рекомендації щодо виривання її, а якщо дуже велика площа поражена, то додаткового пакісу. Фахівчиня радить, якщо у приватному подвір'ї починає рости амброзія, її потрібно вирвати з корнем, аби рослина не почала розповсюджуватися. За рік комунальне підприємство «Миколаївські парки» обробляє 375 тисяч квадратних метрів території з амброзією. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаїв.